Привіт, друзяки! Сьогодні таке відео про стамески. Стамески власноруч зроблені, стамески такі непопулярні, їх не так багато в нашому арсеналі. Ну і кілька слів, тут в мене друг, наш спільний друг, який займається тою ж самою справою, що й ми. З Болгарії такий дядько хороший. Він там зацікавився стамесочками. У мене десь відео мількало. Мількали ці стамески, я ними працюю. І він стало йому цікаво. Він розкажи, покажи, що за стамески. Ну, я вирішив зняти окреме відео по тій темі. Думаю, вам буде це корисно і цікаво. Ну що, дивіться. Коротше, такі маленькі мініатюрні стамесочки. От, вони служать мені дійсно вірою і правдою. Робив я їх під якийсь конкретний проект, а працюють вони вже зі мною більше 10 років. Тобто це для такої чистої зачистки фону. От, тут такий був наборчик, пішов купив собі в найближчому будівельному супермаркеті наборчик надфільки, вони десь 12 см довжиною. От. І переточив собі під свій гатунок, що мені треба було. Це на абразивному каменю. От. Тут навіть деякі я не тут вже зламано. Щось було, зламалося, то ми відкладемо. Це ще взагалі не чіпана. От. Ну, звичайні китайські надфіля. От. Здається, Стайер фірма. Ну, не буду. Не пам'ятаю, я поки ту коробочку. То не коробочка, це був такий якби чехольчик силіконовий, там клійоночка якась така, коротше, вони були запхані. От. І такі ось стамески. Це просто. Ну, давайте оглянемо. Це просто, якби от вона плоскенька, заточена, зняті грані для того, щоб. Отут, для того, щоб не заважати. Тут для того, щоб підходити, підбирати. Ну, зараз. Така деталюшка, от навіть на цьому. Для того, щоб там підбирати, десь підчищати в таких от недоступних місцях. Така стамесочка. І такого плану, наприклад, отут, так? Ось тут фон. Ну, і, звісно, якщо він йде під чеканку, то ну, не треба тут чистити, то вишкріп там за чеканку цього. Коли воно йде під шліфовку, то треба тут акуратно вибрати. Чим? От на допомогу приходять такі стамесочки. Так, то відкладемо. От. І саме цікаве, ну це звичайно проста, якби просто плоскенька там для підчистки. От. Це якби просто наскіз. До речі, теж дуже помічна стамеска. На перший вигляд така ніби простенька, але рішає дуже багато задач. Це то. Ну, а саме цікавіше, то от такого плану стамесочка. От. Такого плану стамесочка. Вона зроблена за таким принципом, ще зроблена от така в мене зі столярних. Була теж куплена столярна стамеска. І отак вона сточена і переточена. Зараз я таки намалюю легеньку схему, як це робиться. І вам буде все зрозуміло. От ще і такий варіант стамески. От на плоскеньку. Ті надфіляє різних форм різної. І, але при заточці, при сточенні, ну, сточуванні можна собі задати будь-яку форму для конкретної задачі. Оце взагалі така жорсткий кут, ну, легко собі можна вичищати. Як то виглядає, не буду я точити, просто покажу. Якщо буде цікаво дійсно вам, там, ну, можливо, і знімлю відео, як це робиться. От, скажімо, вигляд зверху, так? От, це є. Бестамеска. І, ну, от вона така, скажімо, так, якось там, умовно, так вона виглядає. І звідси добре от сточити. От тут сточити,
Тут щось точити, так? Це теж залежить все від задач. Оце фаска пряма тут. Це вигляд зверху. Получається такий ласточкин хвіст. Оце сточується. От. І лишається отаке. Якщо дивитися з боку, от вона з боку, то в збільшеному вигляді за таким принципом зроблені і ця менша, і ця з більшим кутом. От. Тут можна собі експериментувати і всяких жодних проблем. От з боку. Ну от, скажімо. І що робимо? Тут можна не сточити, може так і бути пряма. Оця, ця зроблена просто пряма. Тут фаска знята. І сточено отак. Може десь трошки перебільшу, але... От. І тут важливо, щоб було оця... Також оця... чітко пряма фаска. Ще раз тут. От вона така також. Тут просто з тої сторони ми спочатку можемо робити з цієї, то неважливо послідовність. Ой. Неважливо послідовність, а потім ми собі вибираємо звідси і звідси під абразивом знімаємо. Тобто, і от така виходить стамесочка для зачистки фону. Дуже, потім можна там, якщо тут можна експериментувати, можна під тим углом зняти, чи під цей угол зняти. Можна, ну, оце повторюся, сюди, чи, скажімо, сюди. Тобто, по-різному можна тут конфігурацію робити собі і зачищати, і використовувати для зачистки. Ця вже менша, вона трошечки, от якщо видно, вона трошечки, якщо дивиться в профіль, то вона вже зроблена, от якби так йде. Так. Ось така заготовочка також зрізано отак під кутом. Потім ще йде ось так. І ось так. Знімається. Так, зараз ще раз. Так. Це якби от з такої заготовочки, яка отак була. От вибирається оце все. Знімається. І от така виходить стамесочка. Оце ця зроблена. Зверху вона також, типу ласточного хвоста. Ну, тут бачите, вона вже спрацювалася, тут зализалося оці всі. Тут зализано, має бути пряма отут кутики. Оце важливо. Тому що оцією всією частиною вона якраз різає. Тут забирається оце. Для того, щоб маневрувати там десь... в тій різьбі, тут при зачистці фону, щоб можна було легко маневрувати і не вирвати оці всі боковини. Ну, в принципі, не хочу займати вашого часу. От такі коротенькі відео по таких стамесочках, які реально, особливо це в мініатюрі чи в маленькій невеличкій різьбленні, де ти хочеш зробити чистенько, підчистити без заосинців надмірних. Це реально працює, оце більшу можна, ще більшу. Це буквально переточено з куплена столярна стамеска, не знаю тут. Та, це Стайер пише. Ну, не буду там рекламувати, але цілком достойна стамеска, яка свою справу знає. Це в нас шістка. І вона реально в багатьох проєктах брала участь і працювала так, як треба. От. І тут навіть ручок. Я собі спочатку, коли купляв, думав, може перероблю ручку. Ще щось тут навіть і не потрібно ручки. Вона ніби є тут якесь потовщення, так? Така якась прорезинена пластмаса якась. От. Взагалі, може, і пластмаса. І цього достатньо, аби зручно тримати для зачистки. То, ну,
і рукам зручно, і максимально комфортабельно. Ну, максимально комфортно. Ну, ось такий огляд на тому. Якщо якісь питання є, питайте. Можливо, зроблю відео відповідь зроблю. Можливо, так відповім. От. Ну, все, що хотів сказати. В принципі. На сьогодні це все. Зустрінемось.